В обласному центрі стартував дводенний всеукраїнський фестиваль-конкурс хореографічного мистецтва «Золоте коло». Одним із перших на сцені виступив колектив хмельницького зразкового ансамблю сучасного танцю «Купава» школи мистецтв «Райдуга» з композицією «Веснянка». Цей хореографічний номер, зі слів керівниці ансамблю Марини Франківської, поставлений в українських традиціях. Хочеться популяризувати народний танець, але якось в сучасній обробці. І хочеться, щоб діти пам'ятали, звідки пішли наші танці, оці от хороводні. Інші вихованці Марини Франківської чекають на виступ, до якого, з її слів, готувалися тричі на тиждень. Танець про монстри на канікулах. Ми взяли від музику, ну і класна музика, там просто співи, і ми маємо бігати дуже класно. Такі гімнастичні, хтось стає на шпагати, хтось ногу тягне, хтось стає на мостики. Фестиваль-конкурс хореографічного мистецтва в Хмельницькому вдев'яте організовує обласний науково-методичний центр культури і мистецтва, розповіла заступниця директора Валентина Петрова. Мета фестивалю – об'єднати усіх хореографічні колективи, покращити їхню якість. Звичайно, ми будемо визначати переможців. Дуже важко нашому журі, якщо чесно, я їм трішечки співчуваю, тому що надзвичайно висока виконавська майстерність. І великий, потужний колектив один одного змагається, це їх стимулює. Поки одні учасники фестивалю виступають на сцені, інші готуються в коридорі. Колектив «Забава» з Чорного острова Хмельницького району покаже номер «Усе або нічого», використовуючи деталі кубики, розповів його учасник, 12-річний Ярослав Юзвина. В цьому номері розкриття в тому, що дівчата, це як вони, в них є ці кубики, а в мене їх немає, тому і називається «Все або нічого». В них є все, в мене нема. В кінці номера вже там показано, як дівчата розкидують в мене кубики, а я їх просто згортаю, ніби вони вже є в мене. Про підготовку до виступу розповіла танцівниця колективу Юлія Данилюк. Виступали вже з цим номером, готувалися, ну, не дуже довго готувалися, але сильно готувалися, щоб гарно виступити і представити наш номер з вищого боку. 80 композицій у 4 номінаціях – сучасній, бальні, народні і класичні хореографії – покажуть учасники фестивалю, говорить організаторка Валентина Петрова. Вимоги є просто любити танець. Вікова категорія, починаючи від самих маленьких 6-річного віку і закінчувати більше 29 років. Звичайно, що категорії поділені за віковою принципом, і ми дуже бачимо інтенсивність різних вікових категорій. Не можна сказати, когось більше, когось менше. Зі слів Валентини Петрової, переможців обиратимуть у кожній категорії. За перші змагатимуться колективи Хмельницької та Рівненської областей. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.